Цьогоріч у зв'язку з пандемією чимало українців повернулись з-за кордону та почали шукати роботу на місцях фактичного проживання. Та попит на працевлаштування у нашій країні, зокрема у Закарпатті, набагато більший, аніж пропозиція. Чи не найбільшого фінансового удару карантин завдав жителям Закарпатської області, адже значний відсоток місцевого населення працює за кордоном. У зв'язку з пандемією люди були змушені повертатися на територію України, цим самим залишившись без роботи. Наразі близько 10 тисяч закарпатців мають статус безробітних. Водночас більшість краян не вірять, що в нашій країні можна офіційно працювати за гідну заробітну плату. Робочих місць недостатньо, але навіть якщо робочих місць вистачить, оплата праці, на жаль, ніяк. На жаль, оплата праці не відповідає прожитковому мінімуму. Якщо ще одна особа може себе якось прогодувати, то сім'я не здатна. Ну, в принципі, я думаю, що це можливо, але досить важко. В принципі, більшість знайомих, які, я знаю, це або неофіційно працевлаштовані, задоволені своєю роботою, або вони виїжджають за кордон. Ну, таких людей, які задоволені дійсно своєю офіційною роботою і, відповідно, заробітною платою, ну, їх мало. В Україні отримувати гідну заробітну плату, чи є такі в нас вакансії наразі? Я думаю, що можна. Напевно, що зв'язане з IT, програмуванням. Так, IT-шники зовсім. Ну, точно не у нашому місті. Як гадаєте, чи є достатня кількість робочих місць для людей, які повернулися з-за кордону? Я не знаю, я думаю, хто хоче, той заробить. Чи на себе, чи на когось. Головне бажання. За нещодавньою інформацією, до початку карантину пропозицій для роботи в Закарпатті від роботодавців було 5536. Наразі ж вакансій 1515. Але ж разом з тим у нас іде, шановні колеги, працевлаштування. За період карантину 1398 закарпатців працевлаштувалися. Та цих вакансій і так не вистачає на ту кількість безробітних, яку маємо вкрай наразі. Очевидним є те, що люди не працевлаштовуються тут не лише через відсутність робочих місць, а й через неможливість отримати за свою працю достатню кількість коштів. Закарпатці ж кажуть, заробітчан розуміють, як ніхто інший. Да, ми розуміємо. Заробітчан, я вважаю, що... Я думаю, що за мінімальну зарплату дуже важко прожити, і люди їдуть, щоб прокормити свої сім'ї. Вони би не виїхали туди, якби не без вихід. Ну, я думаю, що це така річ, яку вони змушені робити. Тобто я впевнений, що далеко не кожна людина хоче виїжджати за кордон, залишаючи тут свою родину і там заробляти і працювати на людей, з якими вони навіть не можуть нормально поговорити, бо вони розмовляють на різних мовах. Але це необхідність. Тож, чи будуть колись у Закарпатті та і цілій Україні створені такі робочі місця, де можна буде добре заробляти і при цьому офіційно сплачувати податки у казну міста, селища чи ОТГ? Питання риторичне, але знаємо точно, усім нам цього дуже хочеться.